серед постійної напруги. Спорт підтримує тебе. Доброго вечора. Ми з України. 19:20. Просто зараз в нас на годиннику. На календарі маємо вівторок, 30 січня. Але ж на нашому з вами календарі, на календарі українців, це 706-й день повномасштабного російського вторгнення. Ну і це 706-й день інформаційного марафону в ефірі 24-го каналу, який триватиме до самої, до нашої, до перемоги. Мене звуть Артем Аудієнко, я журналіст, з вами в ефірі 24-го. І протягом наступних двох інформаційних годин будемо фактично вже підбивати підсумки дня сьогоднішнього, говорити про все те важливе, що сталося в Україні і з Україною в світі. Про що я зараз коротенько спочатку проанонсую, але так само традиційно нагадую, що всі важливі новини, як завжди оперативно, можете отримати в нашому телеграм-каналі. Як нас в тому телеграмі розшукати, як на нас там підписатися, про це просто зараз на ваших екранах інструкція. Тепер до анонсу, коротенько про найголовніше на 706-й день війни. Не вщухають пристрасті за звільненням генерала Залужного. Ми маємо, нагадаю, тому офіційне спростування від прес-секретаря Зеленського. Але тепер от видання Financial Times пише, що, мовляв, все правда, мовляв, Залужного про звільнення таки було повідомлено. Китай постачає до Білорусі, а значить, напевно, і до Російської Федерації зброю. Телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомляє про 4 рейси вантажного «Боїнга», яким і могли доправити до Мінська так потрібну Кремлю зброю. Віктор Орбан називає свою умову для згоди на виділення Україні фінансування від ЄС. І угорський прем'єр, виявляється, просто хоче мати право нас і Європу шантажувати тим щорічно. В Кабінеті міністрів спростували новину про збільшення вартості електрики для українців до 6 гривень. Кажуть, цієї зими такого точно не буде. Але ж, ну скільки ще лишилося тієї зими? Про ситуацію в Україні з Україною в світі маємо можливість просто зараз поговорити з політтехнологом Михайлом Шейтельманом. Він на зв'язку зі студією. Пане Михайло, радий вас вітати. Слава Україні! Героям слава. Здравствуйте. Пане Михайле, не хотів, чесно скажу, не хотів вас про це питати. Я зараз про всі ці чутки про звільнення генерала Залужного. Менше з тим, маємо от просто зараз інформацію від Financial Times, і британські журналісти те все підтверджують. Вони пишуть, мовляв, так, викликав напередодні Зеленський Залужного, так, повідомляв його про звільнення, пропонував посаду, отримав відмову, подякував за службу. Тобто все от було, пишуть журналісти Financial Times, але знаєте, що не надто мені було зрозумілим. Їхнє пояснення, чому офіційного повідомлення про це так і не сталося. Мовляв, Зеленський після розголосу вирішив того не робити. І мені дивно, а до чого тут розголос і чому би розголос зупинив в тому Володимира Зеленського? За мирних часів, знаєте, я б ще зрозумів, що він там чекав слушного моменту, умовно кажучи, п'ятниці, да, щоб українці на вихідних те все там пережили. Але тепер про який слушний момент йдеться? Тому не можу не спитати ваших думок щодо цих чуток про звільнення генерала Залужного. Яка з версій вам ближче, що це? Російське ІПСО або ж дійсно таке було? Ну, скажем так, Financial Times, в принципе, в целом, наверное, стоит доверять скорее, чем не доверять. Но Financial Times, я прочитал их заметку, там не написано, что Зеленский объявил об увольнении. Там этого не написано. Там написано, что согласно их четырем источникам, ему, Залужному, Зеленский на встрече предложил новую должность, должность там советника по военным делам. Залужный отказался. Точка. В смысле? Там не было, что он предложил другое, что он его увольнял. Или что он подписывал приказ об увольнении. Вот, поэтому, как говорится, как это, слышали звон, но не знаем, где он. Да? Вот если исходить из того, что Financial Times что-то знает, давайте если исходить, то, тем не менее, предложил другую должность. То есть, да, противоречия между ними есть, мы знаем об этом? Знаем. Ну, правда, честно, знаем. А вот все остальное уже ИПСО, российское, конечно, потому что историю про там, увольнение Залужного, то у них Залужный убит, то уволен. Россияне с удовольствием раскачивают эту тему, конечно, хватаются за нее при любом удобном случае. Конечно, они хотят нанести нам моральное поражение, они хотят внести несогласие в украинское общество. Враг вообще не дремлет, совершенно даже не надейтесь. Они всю осень потратили, россияне, на то, чтобы раскачать тему, что у нас будут выборы.
Они сначала начинают со своих российских или пророссийских журналистов на Западе, потом продолжают уже к каким-то таким, вроде как, знаете, либеральным журналистам российским, так называемым, да? А потом, глядишь, и до наших до кого-то добирается это все. И наши уже рассказывают, что якобы там Запад требует проведения выборов, что вранье, конечно. Так и здесь очень похожая ситуация, скажем так, на то, что россияне раскачали тему, и теперь она стала такой болезненной. Но давайте так, вот по-честному. Может ли быть когда-нибудь, что когда-нибудь Зеленский уволит Залужного? Ну, когда-нибудь, может быть, когда-нибудь наверняка уволит. Потому что он назначает, он увольняет этого права. И ему, Зеленскому, отвечать за действия Залужного. Другое дело, как у нас это все представляется, это максимально плохо выглядит сейчас. Вы знаете, я все время сравниваю с Израилем, где тоже сейчас идет война. В Израиле такие вещи просто можно сообщать только после согласия военной цензуры. Вот Израиль – демократическое государство с опытом демократии в 75 лет. Только с согласия военной цензуры можно разглашать такие вещи. А у нас, ну, как бы, а как это вообще откуда-то просачивается? Кто это? Вот, я не знаю, знаете, вот помните, как во всяких боевиках, детективах разным людям сообщают три разных места, да, чтобы узнать, кто шпион. Вот сейчас, по результатам вчерашнего дня, если действительно кто-то что-то знал и кому-то что-то слил, то надо же, чтобы были увольнения тех, кто разоблачил это, кто сообщил Financial Times. Это же интересно сейчас. Пане Михайле, але щоб от вже докрутити цю тему, да, от допоможіть зрозуміти у разі, якщо, умовно кажучи, це звільнення станеться сьогодні, якою буде реакція українського суспільства, про що питаю? Я вже напередодні бачив по соцмережах заклики приходити на Банкову відстоювати Залужного. Чи може це все перерости в вуличні протести? І яка подальша доля генерала Залужного? Він 100 разів, не так, жодного разу від нього не було жодного натяку про те, що він хоче конвертувати свою популярність в якісь політичні дивіденди. За мирних часів можна було б припустити, що звільнений генерал Залужний піде до опозиційної сили, да, і конвертує свою популярність в ті дивіденди. А зараз, за умов війни, яка подальша доля звільненого генерала Залужного? Любым ответом на этот вопрос я буду работать на Российскую Федерацию. Любым. Давай любой сейчас ответ. Это будет означать, что я сотрудничаю с Россией, с ее силами спецопераций, с ее пропагандистской машиной. А я не собираюсь этим заниматься. Поэтому в день, когда я увижу подтвержденный Зеленским как бы, приказ об увольнении Залужного, в котором будет мотивировка, тогда мы об этом всем поговорим. Почули, зафіксували, йдемо далі. Очікуємо 1 лютого на зібрання лідерів країн ЄС, де мають вирішити питання про виділення Україні 50 мільярдів фінансування на 4 роки. І знаємо, що попри те, що да, зібрання відбудеться лише за 2 дні, але такого рівня зібрання, рішення, воно ж ухвалюється заздалегідь помічниками, тобто, ймовірніше за все, фінальне комюніке вже написане. І рішення прописане, ухвалене. Допоможіть зрозуміти, да, це так би було, знову ж таки, за мирних часів, але знаємо про того баламута угорського прем'єра пана Орбана і про пана Фіцо, якого також ми називаємо проросійським. Чи може все-таки бути несподіванка від Орбана і все-таки, що він накладе вето і зірве у це загальноєвропейське рішення підтримати Україну грошима в розмірі цих от 50 мільярдів, може і ще додатково 5 мільярдів буде нам на зброю. Все-таки, що ми можемо очікувати від Орбана? Знаємо його інтерв'ю французькому виданню Le Point, здається, де він сказав, що має умову. Інтерпретуємо це як його бажання шантажувати і Україну, і Європейський Союз кожного року наступного. Знаємо начебто про відмову європейців погоджуватися на цю вимогу від Орбана. Якщо можна, ваші розмірковання щодо цього. Значит, про 50 миллиардов, ну, уже очень велика вероятность, что все согласовано и что все решения будут приняты. Ну, очень велика. Все стороны уже все удары нанесли, все свои требования выложили, все обо всем, как бы, я не знаю, что договорились, но как бы все, что можно сказать, было сказано. Вот встреча прошла на уровне МИДов, как мы знаем, на наших и так далее. И следующий шаг, если вдруг на этом самом саммите Орбан решает по-другому выступить, то это будет означать настоящую войну экономическую между Евросоюзом и Венгрией. И тогда угрозы, которые тот же Financial Times публиковал вчера, что Евросоюз может обвалить венгерский форинт, что Евросоюз может задушить Венгрию экономически, в буквальном смысле этого слова, а у Евросоюза для этого абсолютно все есть. Просто все есть.
то они будут впущены в дело, я думаю. По-другому уже разговаривать с ним не будут, с Орбаном. Все, что надо было, все ему сказали. При этом согласны ли мы на то, чтобы раз в 4 года, все 4 года каждый раз заново подтверждалось? Да я думаю, что наверняка, в конце концов, на это тоже могут пойти. Да, вот я почему-то думаю, а почему нет? Нам сейчас настолько это важно, настолько критично, мы настолько от этого зависим. А глядишь, через год уже, может, и Орбана не будет, а может, и в войне мы уже выиграем. По-разному бывает, да? Поэтому сейчас для нас это критически важная история. У нас, я думаю, реально нет денег в бюджете, скорее всего, из-за того, что нет вот этих, не поступили эти европейские деньги. Поэтому нам бы получить первый год. Вот. Но это касается все только первых 50 миллиардов. История про 5 миллиардов, она вообще отдельная. Не факт, что есть договоренность с Орбаном. Про 5 миллиардов даже публикация, которая где-то сегодня кто... Рейтерс сегодня публиковал на эту тему. К ним попал как раз вариант, вот то, что вы говорите, коммюнике согласовано, да? К Рейтерсу все эти бумаги попали сегодня. И там история про 5 миллиардов дополнительных, которые чисто на военную помощь, она в квадратных скобках обозначена. То есть как предмет для обсуждения. Поэтому 5 миллиардов не факт. 50 – вот уже почти факт, а 5 – нет. Среди этих 50 миллиардов очень мало военной помощи. Эти 50 миллиардов – почти все экономическая и гуманитарная составляющая. А нам сейчас, как вы сами понимаете, есть тоже второй критический момент – это военная помощь, потому что из-за Америки, которая вот так решила пока подвергать нас большим рискам. І глядачам поясню, що ці от, коли мова йде про ці 5 мільярдів з фонду миру, то попри те, що він називається так фонд миру, направду це гроші виключно на зброю, ми будемо вправі їх витратити на те, щоб посилити безпосередньо нашу армію зброєю і боєприпасами. Але іще хотів би уточнити момент з цим от самітом європейських лідерів. Туди було запрошено Володимира Зеленського, але українські ЗМІ пишуть про те, що він особисто туди не поїде, що буде в режимі відеоконференції, можливо, включатися в роботу цього саміту. І припускають, що це не надто хороший знак, мовляв, якби все було узгоджено і Україна дійсно б ці гроші отримала, то, звісно, би Зеленський особисто туди як тріумфатор завітав. А от якщо не хоче їхати, а на фронті, мовляв, зараз ну немає якоїсь критичної ситуації, щоб обов'язково треба в країні лишатися, то це, мовляв, поганий знак, що Зеленський відмовляється, ну, напевно, відмовляється туди їхати. От якщо можна щодо цього, спростуйте або підтвердіть такі припущення. Ну, нет, я не уверен. Все-таки, знаете, это, как сказать, вот сами саммиты Евросоюза, но это не такого масштаба явления, без которого прям никак нельзя обойтись. Все-таки одно дело саммит НАТО раз в год и так далее. Прошлый саммит Евросоюза был месяц назад. Понимаете, вот был месяц назад, полтора хорошо месяца назад. Сейчас новый саммит Евросоюза. Поэтому, ну, тут не налетаешься, как говорится, в положении, я имею в виду, президента воюющей страны, естественно. Вот, поэтому, ну, в онлайн-режиме будет, значит, есть какие-то дела. Что-то я не думаю, что Зеленскому прям вот настолько свободный человек, чтобы туда-сюда летать. Вот. Плюс это может быть сопряжено и с резонами безопасности, мы всегда должны об этом помнить. Я бы здесь каких-то сигналов, знаков, ну, вообще, это уж слишком гадать на кофейной гуще. Вот. Вот если на саммите в Вашингтоне, на саммите НАТО Зеленского не будет, вот тогда мы можем много строить догадок і будемо мати право на це, на строїтство догадок, але не на основі таких мелочей. Щодо саміту європейського пояснили, певною мірою заспокоїли, ми сповнені оптимізму, що ці гроші від європейців матимемо, а щодо грошей від американців. Знаєте, все більше песимізму, що Дональд Трамп все-таки дотисне республіканців з тим, щоб вони саботували, зірвали компроміс по мексиканському кордону і не було б підтримки у цій ініціативі від демократа Джо Байдена, конкурента Дональда Трампа на президентських виборах, з його ініціативою в 61 мільярд доларів Україні. На вашу думку, все-таки, чи буде цей компроміс, чи будуть ці гроші Україні, чи будуть вони саме в такому об'ємі, як те Байден анонсував, здається, ще восени? Да, там ситуація гораздо хуже, ніж з 50 мільярдами євро, гораздо хуже, і для нас вона дуже критична. Тому що із там 64 або 61 мільярда, який просив Байден, більше 40 – це воєнна допомога. Це воєнна допомога унікальна, тобто та, яку ми не можемо отримати в Європі. Навіть якщо Шольц вирішить, що він готов вообще, там, весь бюджет Германії нам предоставити, ми не можемо купити нигде снаряди для Хаймарсів, для Патріотів, для артиллерийские снаряды, которых просто больше нету в мире, кроме как в Америке, их негде взять. Поэтому это ужасно важно для нас. Энтони Блинкен сегодня уже заявил, что
недостаток военной помощи со стороны США уже отражается прямо непосредственно на поле боя. Поэтому риски для нас страшные, очень большие и очень неприятные, связаны с этой историей с американским финансированием. Я сделал когда-то прогноз, и я от него не отступаюсь, что до конца зимы, до которой у нас осталось один месяц и один день, все-таки нам какой-то вот этот что-то там утвердят. То есть я сразу сказал, что сумму я не могу сказать. Это может поменяться. Почему? Могут отвязать одно от другого. Отвязать от Тайваня или от Израиля. От этого как-то изменится сумма. Всякие могут произойти изменения в этом вопросе. Но мне кажется, что все-таки вот какие-то, знаете, заявления республиканцев, если взять их, например, доклад трех руководителей комитетов, республиканских руководителей комитетов Конгресса, которые прямо написали, как план победы в Украине. И написали, что надо предоставить оружие, надо предоставить деньги. Это план, их план победы республиканский, не демократический. Второе, тот же этот Майкл Джонсон, он постоянно же говорит о том, что надо помочь Украине, что надо помочь Украине победить. Он постоянно об этом говорит. Постоянно об этом говорит. Поэтому, возможно, они как-то смогут разорвать эту цепь всех вот этих событий. Граница, эта помощь, израильская помощь, еще какая-то, в каком-то виде все-таки нам ее предоставят. Все-таки я считаю, что как-то это произойдет. Но это очень больной вопрос. Сейчас туда поехал лоббировать Столтенберг. После сегодняшнего заявления Блинкена, что на линии фронта это уже нашло отражение, к сожалению, для наших военных и для нас с вами. Уже это, значит, Столтенберг поехал уговаривать конгрессменов, сегодня ночью будет с ними встречаться. То есть все очень непросто, и многие прикладывают усилия. Я думаю, что Шольц выступит перед ними, тоже там будет как-то их уговаривать. И их надо поставить в неудобное положение, я бы так сказал. Их надо пристыдить, вы знаете. Это ж с Орбаном не работает слово «пристыдить», а с конгрессменами вполне работает. Они же понимают свою ответственность перед миром, ответственность за то, что они во главе свободного мира в борьбе против фашистов. Это может оказать, как ни странно, слова в Америке имеют значение. Пане Михайле, але я радий саме у вас це запитати, а чи можна присоромити Трампа? От про що питаю, да? Ні. Тепер ми бачимо, ні, що на праймеріс він перемагає. Десантіс знявся, тобто, ймовірніше за все, саме Трампа будуть висувати від республіканців. За опитуваннями, він перемагає і на президентських виборах, тобто в нього 40%, 34% в Байдена. І лунають припущення, що на тепер, на цей момент, Трампу все-таки доцільніше за все було би зірвати от всі ці домовленості. Що по мексиканському кордону, що по допомозі Україні. Щоби в тому обвинуватити саме демократів. І щоби по тому, тріумфально прийшовши до влади, це все тріумфально вирішити. Да? Ту проблему, яку він створює зараз усім нам. Але заради своєї перемоги він те може зробити. І якщо ви кажете, що його не можна присоромити, якщо ми розуміємо, що він тепер вважає себе переможцем і решта республіканців, які від нього залежні, тому що саме він же ж буде затверджувати, хто з конгресменів, сенаторів буде потім переобиратися. І тепер вони йому в рота заглядають, тепер вони від нього чекають вердикту, як їм голосувати. Чи не може так статися, що все-таки зірве Трамп, що мексиканський кордон, що допомогу Україні? Тотально. Все не так просто. Значить, да, убедить Трампа невозможно. Это совершенно такое политическое животное, которое можно рассматривать как обстоятельства высшей силы. Мало того, непредсказуемые обстоятельства высшей силы. Его переубеждать никто, видимо, не будет пытаться. Вот. Но тут надо на другое есть расчет. У него есть вот этот интерес использовать историю с границей, с иммигрантами. Это его козырь. Это его козырь и его расхождение с Байденом. Естественно, что любой кандидат в любой стране пытается играть на том поле, где он сильнее. И пока похоже, что действительно вот эти вот дополнительные проценты, они ровно на этом поле вопроса иммиграции и создаются. Не на поле войны против Украины. Не на этом поле. Вот надо различать, да? Когда вы говорите, что он попытается расстроить сделку, он пытается расстроить сделку по границе. Украина стала заложником этой ситуации. И украинская история заложником этой ситуации. А сделка, которая расстраивает Трамп, это сделка по границе. И Майкл там Джонсон тоже говорит, не-не-не, даже Сенат утвердит сделку по границе, то это плохая сделка, я еще не читал, но уже осуждаю. Да-да. Это все действительно так происходит. Да, это так происходит. Но сделка по границе – это вот сильное место Трампа. И он будет пытаться пользоваться до последнего. То, что, кстати, у кого сколько сейчас там процентов Байден-Трамп, это пока еще вообще далеко, это пока еще не важно. Это же не число выборщиков.
Вот, ну да, конечно, за это, вот, от этого он не отцепится, я думаю, всеми силами будет цепляться. Но я же сказал, что можно попытаться расклеить внутри Конгресса эти истории. Потому что, ну, взять хотя бы для примера, ну, давайте так, там же уж много всякого, мы сейчас очень сильно фантазировать, потому что мы с вами, я точно не большой там эксперт именно по внутренней политике США, но даже я из школьного курса знаю, что именно у республиканцев лоббисты – это военная промышленность. И вот сейчас не одобрять эти 60 миллиардов – это идти против своей же собственной военной промышленности, американской, которая в 20 с лишним штатах производит все вот то, что нам поставляется. И Трамп сам себе не враг в этом смысле, отворачивает от себя своих же спонсоров. Поэтому да, у него есть история с границей, а вот история с Украиной – это отдельная история, и, возможно, ее смогут разлепить. Ви бачите, кажете, Трамп сам собі не ворог, але ну в мене немає пояснення. Так, у жодному разі також не є фахівцем по американській політиці, але мені дивно, як так американці, консерватори, релігійні при цьому пробачають Трампу усі ці лажі, які в нього є, да, з повіями, з порнозірками, з розлученнями, зі скандалами, з секретними документами. Будь-якому іншому американському політику це б не пробачили. Трампу пробачають, ба більше, він набирає від того собі додаткових голосів. Як? А, це от ужасна історія, вона случилась, в общем, к сожалению, со многими странами в мире такая история случилась. Это вообще, как вам сказать, ну, ценности такие традиционные, что ли, они действительно постепенно дематериализуются. И Трампа вообще выбирают как героя реалити-шоу. Трамп, он избирается сейчас как герой реалити-шоу и избирался в прошлый раз. Не как бизнесмен, не как политик, а как человек, который в шоу «Кандидат» кричал всем «Вы уволены». И кричал так 13 сезонов подряд. Потому что действительно произошла, как же это было, даже слово есть такое на английском, интересное, carnivalization, то есть карнавализация, да, превращение в карнавал, политики в карнавал. Это явление повсеместно описано, повсеместно. Ну, кстати, Украина, чего уж там, у нас вообще-то комик стал президентом. Человек не прошедший, ну давайте при всем уважении, мы сейчас рассмотрим не сегодняшнюю ситуацию, а чисто 19-й год. Вот человек, не прошедший никакие политические горнила, да, не бывший ни мэром, ни там депутатом райсовета, горсовета, ничего, да, из кино в реальность. Вот, поэтому карнавализация происходит. А актерам все прощается, понимаете? То, что актеры не верны там, ну, я не про Зеленского сейчас уже наоборот туда, про Трампа, да, как актер он там не верен женам или что-то там кому-то хамит, грубит или какие-то деньги скрывает. Ну, так он же актер, чего мы от него хотим? Вот. А раньше, а вот Байден, кстати, представитель старой школы. Человек, который за 50 с лишним лет не заработал на себя компромата толком. За 50 с лишним лет так и оставался, в общем, ну, будучи все время на виду, все время полностью прозрачным, остался честным человеком в глазах американцев. Вот выборы сейчас будут такие, кстати, да, между теми, кто считает, что а репутация уже не важна, уже все по телевизору, уже пошло оно все к черту и голосует за Трампа. И теми, кто считает, что репутация важна и опыт настоящий важен, и тогда они голосуют за Байдена. Ну, я так утрированно говорю. Пане Михайле, давайте від наших союзників до наших ворогів. Я зараз про Росію, про Білорусь. От маємо новину про те, що китайці 4 літаками доправили до білоруського Мінська, до аеропорту, до ВІП-майданчика, куди приземляється виключно Лукашенко, доправили якийсь вантаж, припускають, що це вантаж зброї. Що це може означати? Чи може це означати, що китайці згодні використовувати Білорусь як прокладку для постачання Росії зброї? Беру найгірший варіант, можливо, у вас якесь інше бачення того, що відбулося? Ну нет, конечно, конечно, китайцы не готовы поставлять оружие России. Если бы это было по-настоящему, это бы уже тут... Сейчас был бы огромный шум по всему миру на эту тему. Съездил же тогда Блинкен в Китай, ему там прямо сказали, и он тут же на пресс-конференции сообщил, что Китай не будет поставлять оружие Российской Федерации. Беларусь никто не воспринимает как прокладку, все понимают, что это одна страна, и в этом смысле, ну как... захваченная под эффективным контролем Лукашенко и, следовательно, Путина. Поэтому нет, конечно. Но военное сотрудничество у Китая с Беларусью просто есть по определению, потому что Беларусь — это... в ней есть много достаточно военных заводов. Они производят системы ПВО. Они продают это все там арабским странам, африканским странам, Объединенным Арабским Эмиратам, Ливии, там еще кому-то. Да? По-моему, с китайцами у них были похожие какие-то отношения. То есть там одни какие-то запчасти идут туда, другие туда.
большой производитель, ну, большой, большой в пропорции к размеру страны, имеется в виду, производитель самых современных вооружений. Советских, да, конечно, советской разработки, но все-таки. Поэтому что-то удивляться тому, что там есть военное сотрудничество, я бы не стал. А, кстати, отдельно говоря, в Беларуси самый большой индустриальный парк китайский в Европе находится. Большой камень, он так называемый. Это огромная, просто гигантская территория с хороших несколько городов, сданная в аренду китайцам и как бы закрытая для белорусского правительства. То есть там все отдельный мир. Отдельный мир с отдельными налогами, с отдельными людьми, которых туда десятками тысяч привозят из Китая, если не больше, которые там живут постоянно. Это как бы закрытая страна в стране. Это все, там, если вы бывали когда-нибудь в аэропорту Минска на коннекшене, там все на китайском языке, там все дублируется на китайском, все надписи на китайском, там табло на китайском в аэропорту Минска. Потому что Китай выбран как стратегический союзник Лукашенко уже достаточно давно, лет больше 10 назад. И китайцам это было нужно, чтобы там собирать сборочное производство и поставлять в Европу. Но дальше вот получилась неприятность для китайцев, что Беларусь оказалась замешана в агрессии против Украины, и им закрыли эту границу. Вот. Поэтому там любое может быть, и, конечно, у них есть, я думаю, военно-техническое сотрудничество. То есть они производят, я думаю, совместно что-нибудь вполне легко. Пане Михайле, і в продовження про Лукашенка попитаю вас. Умовно кажучи, рік тому ми дуже активно обговорювали, чи віддасть Лукашенко наказ своїй армії про вторгнення в Україну з півночі. Так було рік тому, то контраргументи наводили, мовляв, ну, скільки там тієї білоруської армії, в неї немає бойового досвіду і так далі, і тому подібне. Минуло два роки від російського вторгнення, і мені здається, ще на один день не було припинено офіційних навчань, тренувань для тієї білоруської армії. Тобто є розуміння, що все-таки Лукашенко за два роки мав би їх натренувати, набрати більшу кількість і так далі, тому подібне. Пам'ятаємо про вагнерівців, які, мовляв, мали бути інструкторами для білоруської армії. На тепер яка ситуація, яка ймовірність того, що Лукашенко віддасть цей наказ долучитися регулярній білоруській армії до війни з Україною? Ну, около нуля вероятность, потому что, знаете, два года нам уже все это рассказывают, и два года не было никаких к тому сигналов. И, а какой был алармизм, там какие-то люди мне вообще говорили, все точно, абсолютно 100%, знаем, что уже через неделю, там, или что все, уже все на базах, белорусские офицеры, уже всем им отданы приказы, заправлены танки. Все оказалось враньем, как вы видите, вот все оказалось несоответствующим действительности. Так чего вдруг-то? Как там говорит поговорка, старую обезьяну не научишь новым трюкам, старого Лукашенко не научишь воевать вдруг ни с того ни с сего. Куда он отправит армию, а кто его защищать будет? Вот все аргументы, которые были сказаны два года назад против версии того, что Беларусь, мол, прямо сейчас нападет на Украину, они все действительно и сейчас, просто зачем их уже повторять, когда мы уже убедились, что это все неправда, раз. Во-вторых, ну, два года назад мы говорили про нападение на наш оголенный север, оголенный. А сейчас на что он будет нападать? На нашу глубоко эшелонированную оборону на севере? На нашу армию, которая уже два года в боях и приобрела огромный опыт? И на нашу страну, которая способна сегодня просто все его эти мозырские нефтеперерабатывающие заводы разнести в щепки своим оружием, да, без использования западного оружия? Это раньше мы там... Тогда, в начале войны, вот они бы на нас напали, что бы мы сделали с Мозырьским НПЗ? Он тогда говорил, Лукашенко, не дай бог, вы ударите по Мозырьскому НПЗ. Сейчас не просто ударим, просто у них гореть будет вся Беларусь. Она у нас как на ладони, понимаете? У нас Беларусь сейчас как на ладони. Мы в Петербурге взрываем нефтеналивные вон, терминалы, ну там, хорошо, заводы по производству нефти из конденсата. Мы в Туапсе взрываем нефтеперерабатывающие заводы. Мы Беларусь просто сожжем всю к черту. У нас 1 миллион беспилотников производится. Мы сегодня в Европе самая большая военная сверхдержава. Россия в Азии большая, да, а мы в Европе. Так с кем Лукашенко собирается связываться? С нами? В смысле? Мы уничтожим его, мы возьмем Минск очень быстро, я уверен. Сколько дней нужно, чтобы взять Минск? Я думаю, Минск за 3 дня будет взят украинской армией, если его армия пойдет на нас. У него же нет линии обороны эшелонированной, правильно? А у нас есть. Пане Михайле, я заслухався, я реально заслухався. Для моїх вух українця те, що ви сказали, це просто пісня. І я собі, знаєте, прям бачу, треба подивитися, сьогодні буде ввечері. Ну окей, завтра зранку російські телеканали, які вас поріжуть, оце, що ви тільки що щойно мені сказали, і будуть просто по всіх цих своїх зомбоящиках крутити і коментувати. А бачите, що відбувається в Україні? Радий те чути. Був, не можу не спитати тоді і про Путіна. Не знаю, чи бачили ви цю новину про те, що російський цей ЦВК їхній оприлюднив
путінські статки за 6 років. Там квартира в Пітері на 77 квадратних метрів, там гараж на 18 квадратів і 3 машини в тому гаражі. Ще і причеп, скіф. От скільки років Путіна той причеп, кажуть, і він ним от дотепер користується. Але, що цікаво, в нього там 10 рахунків на 54 мільйони рублів. І допоможіть мені, як політтехнолог, зрозуміти. Ну, ми розуміємо, що це все фікція, да? Ця декларація Путіна про його прибутки. Нащо вони вписали 10 рахунків у 54 мільйони? Ну, тобто, чому не прибрали цю строчку? Ну, кажу, таке 54 мільйони рублів. Ну, це, як би, деньги маленькі. Ну, стыдно было бы россиянам, если бы у них президент вообще уже был нищебродом. Я понимаю, что они и так не верят, что это настоящее, но для россиянина, как бы, вот, много денег – это миллион рублей, в смысле, да? Ну, я сейчас имею в виду, там, для избирателя Путина миллион – это много. Соответственно, человеку, который 54 миллиона, он уже божество. Потому что 54 миллиона – это сколько получается? Это, там, грубо говоря, 600 тысяч долларов, да? 600 тысяч долларов – это уровень бога. Вот, ну все нормально, он должен соответствовать уровню Бога, он соответствует. Не, в России как бы вот никто не пытается притвориться тем, что, знаете, у нас иногда в декларациях чиновники сообщают, что живут на последние 100 гривен. В России так не принято. В России как бы ты лох, если у тебя денег нет. Я сейчас имею в виду для избирателя ты лох, для бедного даже избирателя. Поэтому зачем ему прятать такие суммы? Наоборот, ну смотрите, вот президент наш, обеспеченный человек, нормально зарабатывает. Ну, і тоді, оскільки ви вже про наших чиновників згадали, НАЗК, Національна агенція з протидії корупції, оприлюднила декларацію одеського мера пана Труханова. І що він там написав? Що його мамі подарували 11 мільйонів, а він в мами своєю чергою потім 200 тисяч позичив. І, ну, мені це читати, знаєте, і от прочитав цю новину, нікого не обвинувачую у жодному разі. Менше з цим, згадав про Януковича, який гонорар свій отримав за написання книжки, згадав Жомову яму Ківи, згадав виграш певних наших депутатів в лотерею. І от, знаєте, те саме відчуття в мене з'явилося від прочитання цієї новини. І те відчуття, знаєте, що нас намахують. От, ну, спростуйте або підтвердіть. Значить, у нас дійсно сложилась, к сожалению, така традиція, от, починаючи з перших цих публикации отчетов, когда они начались, году в 17-м, наверное, да, когда начали публиковать тогда то, что эти отчеты чиновников. Вот, это всегда выглядит комично у нас, к сожалению, как и вся вот эта борьба с коррупцией среди чиновничества. Такой вот. Жаль, что так выглядит. Кстати говоря, в общем, борьба с коррупцией, это у нас движется, все нормально. Сегодня, знаете, да, новый индекс коррупции опубликован, мировой. И мы движемся вперед в хорошем смысле. У нас еще на 2 пункта мы поднялись, по-моему, на 2 за год. За вообще со времен революции достоинства за 10 лет мы продвинулись на 10 пунктов. А это очень много, потому что их всего 100. Да? Вот 100% – это когда у тебя все идеально. У нас сегодня 36 пунктов, а было 26 при Януковиче. Вот. Мы на 108 месте в мире, а Россия, например, на 144-м, для сравнения. Да? Вот, то есть борьба с коррупцией постепенно, медленно, но идет. Но вот эта история с декларациями, она, конечно, комедия какая-то. Что касается Труханова, знаете, ну так как я не хочу перечить вот, избирателям одесским, это же они его выбрали не один раз уже мэром своим. Значит, они видят какие-то у него достоинства. Но в то же время для меня, как человека со стороны, чисто по-человечески, вот мне странно, когда человек занимает деньги у мамы, мужчина взрослый. Знаете, как вот девушки говорят, ой, ну как я могу там с ним вообще встречаться? Ему 28, а он живет с мамой до сих пор. Я проверил, Труханову 58. Он занял у мамы деньги, 58, ему не на что жить, он у мамы занимает. Но это уже совсем, какая девушка согласится с ним жить? А ведь заметьте, если ни одна не согласна с ним жить, то кто согласен за него голосовать? Вот такой у меня возникает вопрос. Уж слишком это как-то звучит мелко. Знаете, когда просто, ну, украл, записал, это самое, что у меня там, не знаю, 150 квартир, это одно. Но занял у мамы, согласитесь, как-то это не очень красиво звучит. Пане Михайло, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Політехнолог Михайло Шетельман був на зв'язку зі студією 24. 19.55 маємо на годиннику. І з тих важливих подій, що ми протягом дня сьогоднішнього дізналися і про які хотів би з вами зараз поділитися. Дивіться,
Направду, продовжують вирувати пристрасті щодо можливого звільнення Зеленським генерала Залужного із посади головнокомандувача Збройних сил України. Одразу зазначу, на тепер ми маємо тому офіційне спростування від прес-секретаря президента, що такого звільнення немає. Ну, тому здавалося би, а про що тут можна далі взагалі говорити? Тему закрито, ну, а її появу пояснюємо чи то російською ІПСО, чи то бажанням політичних опонентів Зеленського атакувати президента через вкид про генерала Залужного. Утім, поважне британське видання Financial Times сьогодні пише, що спроба звільнення генерала Зеленським у понеділок, тобто напередодні, таки мала місце бути. Ба більше, британські журналісти пишуть, що питання звільнення Залужного вирішене остаточно, і воно все одно відбудеться. Але тепер от просто трохи згодом. Але знаєте, що цікаво? Financial Times пише, що Зеленський у понеділок, коли викликав до себе Залужного поінформувати про його звільнення, коли пропонував йому іншу посаду, коли отримав від нього щодо цього відмову, і коли подякував Залужному за службу, то за фактом виходить, він же фактично генерала вже звільнив. Утім, коли це, мовляв, набуло розголосу, то Зеленський, пишуть британці, тоді передумав те робити в цей момент і вирішив трохи перечекати, поки, цитую, вщухне розголос. І оце мені вкрай дивно. От дивіться, ну розголос, він би все одно стався, бо ми б з вами все одно неодмінно дізналися б про звільнення Залужного. Ну, бо як інакше? Ну, немає ж такого, що Залужний би просто десь з радарів там зник, просто перестав би на роботу приходити, і ніхто б те не помітив би, що його звільнили. Звісно, ні, такого б не було. Звісно, про його звільнення, про наступника нам би вголос те все оголосили. Ну, але тоді скажіть мені, а що би тоді змінилося від того, якщо телеграм-канали, там певні депутати, повідомили нам про звільнення трохи раніше за самого Зеленського? Ну, від якого ми би про те десь за годину у вечірньому зверненні тоді почули. Я то веду, що от якби Зеленський таке напередодні дійсно собі вирішив замінити Залужного, він би це тоді б і зробив. Ну, і навряд чи б його зупинив цей от розголос, про який пишуть британці, якщо того розголосу все одно не уникнути. Тому цей аргумент від британців, що саме через розголос, мовляв, Зеленський передумав, то от він мені, цей аргумент, здається дуже сильно притягнутим за вуха. Ну і судіть самі. Це в мирні часи. До прикладу, Зеленський міг би шукати, ну, не знаю, вдалий час для оголошення про звільнення популярного генерала. Ну, щоб мінімізувати собі від такого оголошення іміджеві втрати, щоб не дати генералові на тому набрати собі додаткової популярності. За мирних часів Зеленський дійсно міг би для такого звільнення чекати, умовно, вечора п'ятниці чи якогось там святкового дня, ну, щоб українці на вихідних перебісилися і вспокоїлися. Ну, саме так про нас думали, саме так і діяли на Банковій, що за часів Януковича, що і за часів Порошенка також. Але це за мирних часів. Звільнений генерал міг би піти по тому до опозиційної політичної сили і конвертував би свою популярність в політичні дивіденди. Ну, щоб за нього на виборах тоді українці голосували. Але за умов війни, коли ще й виборів нам немає, про які такі політичні дивіденди Залужного взагалі може йтися? Тим більше, що 100 разів було сказано. Жодного разу ще Залужний навіть натяком не дав зрозуміти, що йому цікаво було би піти в політику. Схоже, що він все-таки не має таких от планів взагалі. Тому казати, що Зеленський боїться популярності Залужного і саме тому шукає привід, шукає вдалий момент його звільнити, ну, щоб нівелювати ту популярність генерала, щоб знищити так свого потенційного конкурента, ну, це дуже просте, я б сказав, навіть примітивне пояснення. Пояснення тому, що відбувається, точніше, може відбуватися між Зеленським і Залужним. Ну, дивіться, звісно, я так само, як і ви, від учорашнього дня кручу-верчу в голові всю цю історію. Я шукаю пояснень, чому би це могло таке статися, щоб в розпал війни доцільно було б міняти головнокомандувача армії. І єдине мені пояснення, яке хоча б щось пояснює, яке вкладається мені в картину цього світу, так це наше з вами знання про емоційність Зеленського у ухваленні рішень, про його бажання працювати в команді. Ну, але так, щоб та команда йому корилася. Ну, ми пам'ятаємо, за мирних часів Зеленський завжди особисті співбесіди проводив з кандидатами на важливі посади.
Ну, бо йому було важливо, щоб людина йому сподобалася, щоб йому комфортно було з цією людиною по тому працювати. Тобто маємо припущення, що Зеленському, виходить, тепер от некомфортно стало працювати з Залужним. І з тим, який, напевно, не хоче сліпо коритися наказом Верховного Головнокомандувача. Ні-ні, дивіться, безперечно, Залужний кориться. Ну, інакше і бути не може. Не може там бути якогось спротиву чи саботажу. Залужний точно виконує усі накази від Зеленського. Але виконує, ну, напевно, зірочкою, як то кажуть. Тобто, маючи власне щодо цього бачення, маючи власну щодо цього думку щодо відданих йому наказів. Ну, а Зеленський те розуміє, відчуває. І це, напевно, Зеленського не влаштовує. Саме тому він і жадає Залужного замінити на більш лояльного, на більш слухняного, на такого, про якого він зможе сказати, він з моєї команди. Вочевидь, Залужний, на жаль, виявився не таким. Ну і маю зазначити, дивіться, треба розуміти, якщо Верховний Головнокомандувач дійсно вважатиме за потрібне Залужного звільнити, то він абсолютно вправі це зробити. Це у жодному разі не буде з його боку якимсь там проявом диктатури чи самодурством. Бо іще раз, за своїми повноваженнями Зеленський вправі це зробити. І йому не треба про те питати в когось дозволу. Про який такий дозвіл взагалі йдеться? До прикладу, Зеленський не може так просто взяти лише одним своїм наказом звільнити міністра Умєрова. Там інша, більш складна процедура. Зеленський має до парламенту подати на звільнення міністра оборони, але тоді згоду свою на те має ще дати та Верховна Рада. За звільнення Умєрова має назбиратися голосів в українському парламенті. А от у випадку з посадою головнокомандувача, яку обіймає тепер Залужний, все не так. Призначати, звільняти на цю посаду Верховний головнокомандувач Зеленський вправі просто на власний розсуд. Підсумую. Мені дуже шкода, що між цими двома пробігла чорна кішка. Я до останнього не хотів таке вірити. Мені, простому українцеві, було б важливішим, щоб ці двоє замість між собою чубитися і відфутболювати на одне одного непопулярні рішення щодо мобілізації, щодо контрнаступу, то мені, нам усім, було б краще, щоб ці двоє, ну якщо не подружилися, то хоча б потоваришували і спільно, тобто в унісон, в синергії, робили все можливе, щоб вберегти Україну, врятувати її від Путіна. Утім, на жаль, так не сталося. Тому тепер, так собі думаю, краще цю сторінку якомога швидше перегорнути, ну, щоб у жодному разі не допустити, щоб вся ця можлива напруга між Зеленським та Залужним переросла у протистояння між ними і між українцями. Щоб це все не переросло у вуличні заворушення, чи не дай Бог, щоб це все не переросло у зневіру армії в нашому політичному керівництві. Бо це все якраз є тим, про що зараз мріє Путін. В Кремлі чудово знають, що це взагалі-то традиційна українська розвага зсередини, своїми руками зруйнувати всі свої здобутки. Так було нам. І 100 років тому так нам було за часів УНР. Так було в нас за часів Ющенка після Помаранчевої революції, так було в нас і після Революції Гідності, коли ми своїми руками знищили всі наші здобутки. Але ж так в нас може статися і зараз. Просто зараз, коли ми ці наші здобутки з відбитою першою хвилею російського вторгнення можемо тепер от змарнувати. Якщо візьмемося тепер от з'ясовувати, а хто на тепер більш гідний в Україні гетьманської булави – Зеленський чи, може, Залужний? От точно не на часі таке зараз з'ясовувати. Але, на жаль, 100 проти одного, що саме це українці тепер візьмуться робити. Історія не дає збрехати. Ми самі собі завжди риємо могилу. Собі і Україні.